Якщо ви після роботи не прибрали рослинні залишки та сік з інструмента, то він поступово починає ржавіти. Як це виправити? Дивіться, я антибактеріальними серветками прибираю, протираю все, потім беру гумку для видалення іржі і працюю як ластиком. Це дуже швидко і зручно, можна зробити в домашніх умовах. Водно-точильний камінь, ми його пускаємо в воду, поки йдуть бульбашки, він там знаходиться, а потім вже виймаємо та працюємо, робимо заточку, поки не буде інструмент гострим і не буде замінати папір. Це інструменти, які я приготувала до семінару стопіарного мистецтва, чохол, кущеріз, секатор та ножиці для топіарної стрижки. Даний інструмент та аксесуари можна замовити у мене в інтернет-магазині «Магія рослин».